А коли говорять, що завтра ми прийдемо до влади і цим займемося, я хочу запитати, а хто сьогодні заважає лідерам опозиції, які щодня їздять до Європи, кляузничать на українську владу, та хоч слово сказати про Путіна? Хоч слово розповісти про Донбас. Як можна було 4 роки там не бути взагалі, не розуміти, що там відбувається? Ну і знаєте, от ці всі розговори, що от ми сядемо з Путіним без галстуків, там без чого-то, що Путін тільки без штанів хоче видіти. Понімаєте? І йому не потрібні, вибачте, будь ласка, Донецьк, Крим і так далі. Вся Україна, вся. Оце буде ціна от цих встріч без галстуків і за чим там? За рибалкою, за шампанським. Я вважаю, що дуже важливо, що сьогодні перемовини з Путіним ведуться в присутності Франції і Німеччини, наших друзів, наших партнерів, які дуже чітко стоять на позиції захисту теж територіальної цілісності і суверенітету України. А той, хто намагається думати, що він там десь пошепчеться, нічого з цього не вийде. Ну,